19 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий вечір. Під вечір стає гаряче на Луганщині. У селищі Новоайдар терористи захопили одразу 4 виборчі дільниці. Вони викрали бюлетені та намагалися зникнути. Очевидець події Сергій Іванов у Фейсбуці написав, далі його цитата: «Військові, які дислокуються у Новоайдарі, кинулися їх переслідувати. Прихильники так званої ЛНР почали відстрілюватися і в результаті хаотичної стрільби розстріляли мирних громадян». Кінець цитати. У повідомленні, власне, йдеться, що у результаті цієї стрілянини загинула одна людина і є багато травмованих. Далі до перебігу самого голосування. На Луганщині загалом працюють лише 2 округи із 12, жодна дільниця не відкрита у самому обласному центрі. Голосує лише північ Луганщини, яку контролюють українські силовики. 10 окружкомів в області захоплені терористами. Вони викрали списки, печатки, пошкодили оргтехніку. Жодна із 50 дільниць не відкрилася у Сєвєродонецьку Луганській області. Там немає бюлетенів. Не проводиться голосування в Антрациті і Лисичанську, хоча у цих містах мали би обирати ще і не лише президента, а й мерів. Да, хотіла проголосувати, але, увы, комісії нет. Всі запугані, так відповіла дежурна. Вот. Нікого нет. Очень печально, очень неприятно это. Потому что я, как гражданин України, я очень хотела как бы выразить вот свое отношение ко всему тому, что происходит. Я хотела проголосовать за единого президента, за единую Украину. И вижу, что не работают у нас избирательные комиссии, ничего нету. Пришла, все закрыто в школе, ничего не, это, не работает. Вот. И так и иду вот назад. Хотела проголосовать за президента, чтобы все было нормально в Украине. Уже надоел этот безлад, страшно. Может, новый президент наведет порядок. Ну і лише під завісу виборчого дня дещо покращилася ситуація з голосуванням на Донеччині. Багато комісій таки почали отримувати списки та бюлетені. Про це звітує Комітет виборців України. Проте проблеми у гарячих точках і досі тривають. Зокрема, немає змоги проголосувати мешканці Докучаєвська та Вугледара. Не стабілізувалася ситуація і у самому Донецьку. Вранці у місті відкрилася лише одна виборча дільниця. Проте терористи посприяли тому, щоб закрилася і вона. Загалом в області працюють 9 окружних комісій із 22. Нагадаю, губернатор Донеччини уже прокоментував хід голосування. За його словами, вибори в області таки відбулися. Я живу в країні, і я не можу проголосувати за президента. Це в корні неправильно. У каждого должна быть своя воля. Хочу – голосую, не хочу – не голосую. Но хочу за того, не хочу. Я, может, хотела пойти и вычеркнуть всех. Такое тоже может быть. У меня очень многие так хотели сделать, потому что нет президента. Но не дать проголосовать вообще – это вообще в корне неправильно. Это уже нарушение всех законодательств. І, власне, вже менше години лишилося у тих, хто хоче долучитися до обрання президента України. Рівно о 8:00 на усій території України дільниці закриються. У ЦВК закликають поквапитися, щоб віддати голос своєму кандидатові. Загалом вже понад 40% виборців проголосували. Такі дані ЦВК були на 18 годину по усій території України. Найвищою поки що явка була у Волинській області. Там більше 53%, а найнижчою на Донеччині, там до обіду прийшли всього лише 10% виборців. Статистику явки по регіонах ви можете бачити зараз на своїх екранах. Цікаво, що на дільницях у Києві і досі справжній аншлаг. Люди з самого ранку і впродовж дня вишиковувалися у довжелезні черги. Деякі приходили ще задовго до відкриття дільниць. Порядок на кожній дільниці пильнують по 2-3 міліціонери. Вулиці столиці посилено охороняють силовики. Ми настійливо будемо вимагати від усіх окружних виборчих комісій, які в свою чергу від дільничних виборчих комісій, що є строго визначений час у законі – 20 година. І після 20 години ніякого продовження голосування бути не може. Разом з тим, ті виборці, які встигли зайти у приміщення для голосування до 20 години,
і стоять там у черзі, вони мають повне право дочекатися закінчення своєї черги і отримати виборчий бюлетень. Міністерство закордонних справ України обурене приїздом прем'єра Росії Дмитра Медведєва до окупованого Криму саме у день голосування в Україні. І називає це особливим зухвальством та свідомою провокацією з боку Росії. В МЗС наголошують, Росія порушує чинне законодавство України і суверенітет нашої держави. Та укотре закликають російську сторону поважати територіальну цілісність України та скасувати рішення про анексію Криму і ще припинити підтримувати терористів на сході нашої держави. Нагадаю, Дмитро Медведєв сьогодні прибув на 2 дні до Криму, начебто для того, щоб подбати про організацію дитячого відпочинку влітку. Ну і ще про саме голосування, що всього у світі для українців працюють 114 виборчих дільниць. Першими змогли проголосувати в Австралії. Тамтешні дільниці відкрилися о 1:00 ночі за київським часом. В австралійській столиці українці приїхали на дільницю автомайданом. А ось нещодавно голосування почалося у Вашингтоні. І там теж уже черги. Такі ж натовпи під дільницями у Лондоні, Парижі, Мадриді, Празі та інших містах світу. Поки що у мене все. Більше інформації буде вже о 20-й. Ну а далі телемарафон на ТВ продовжить гостьова студія з Юлією Литвиненко.